Вітаю вас, пані та панове. В ефірі каналу «Кіровоград» розпочинається вечірній інформаційний блок. В студії працює ведучий Євген Скрипник. І сьогодні ми підготували для вас такі новини. Підпалили навмисно. Експертиза показала, що пожежа Воїнівської сільради виникла через навмисний підпал. У Кропивницькому літня жінка тримає у страху мешканців багатоповерхівки. Пенсіонерка забуває вимикати воду та лишає увімкненим газ. Екстрим-фестиваль відбувся в Кропивницькому. Містянам презентували незвичні розваги. Про ці та інші новини далі в подробицях. Воїнівську сільську раду підпалили навмисно. Про це йдеться в акті, складеному Державною службою з надзвичайних ситуацій. Таку інформацію день за днем повідомив начальник Олександрійського відділу поліції Олександр Кодак. Більше інформації щодо підпалу сільради, каже, поки не мають. Слідство триває. Нагадаю, пожежа у Воїнівській сільраді сталася в ніч на 22 липня. Вогонь повністю знищив кабінет голови, всі меблі та техніку. Зловмисники намагались відкрити сейф, проте цього їм не вдалося. Сільський голова Михайло Ручйов тоді висловив припущення, що підпалили будівлю через позитивне рішення про об'єднання з Приютівською громадою. Злодіїв шукають. Слідчими органами Олександрійського РВП проводяться ряд слідчих дій, в тому числі призначено експертизи щодо ймовірного походження причин і шляхів скоєння цього злочину. На даний час, на жаль, злочинці чи злочинець не встановлені. Нещасний випадок на Кіровоградщині. У Малій Висці чоловіка розчавило залізобетонною плитою. Загиблий хотів демонтувати погріб. Під час робіт обвалилась залізобетонна бетонна плита, і господар опинився під нею. Очевидці викликали рятувальників. Вони спільно з місцевими жителями, застосувавши гідравлічні домкрати, дістали чоловіка з-під завалів. Однак отримані травми виявилися несумісними з життям. Загиблий 70-го року народження. У Кропивницькому літня жінка тримає у страху мешканців багатоповерхівки. Пенсіонерці за 80 років і, за словами сусідів, вона має погану пам'ять. Бабуся забуває вимикати воду і затоплює квартири знизу, а тепер почала лишати увімкненим газ. Сусіди живуть у страху, боячись, що будинок злетить у повітря, тож почали шукати вихід із ситуації. Ця п'ятиповерхівка в центрі Кропивницького на вулиці Велика Перспективна. Тут мешкає понад 100 сімей. Скаржаться, кілька років тому стали заручниками за будь-куветої сусідки. Я бігаю ночі, виключаю воду. Прихожу 12 часов ночі, вода включена, там включена, вона сидить. Я їй говорю, чому воду не виключається? Та Анечка вмерла, Анечка то, ну, повністю, ви розумієте? А газ, а спички? Вона бросить спичку і згорить весь під'їзд. Під нею живу, я в самій опасності. Я під нею і там те, що не те, там маленький ребенок і все. Уже більше терпіти невозможно. Уже. Минулого року у квартирі пенсіонерки відрізали газ, проте вже за кілька місяців поновили. Тож сусіди почали самотужки кожного вечора перекривати газопостачання бабусі. Ми почали забирати на ночу цю штучку, ну фішку, щоб хоча б ночі спати спокійно, розумієте, бо заснемо і не встанемо. Пенсіонерка на обслуговуванні територіального центру, її відвідують тричі на тиждень. Проте, кажуть соцпрацівники, цього замало, жінці потрібен цілодобовий догляд. Їй потрібний постійний сторонній догляд. Жінка не знає, що вона інколи робить, кидає відключеним газ, заливає людей, які знаходяться під нею. Будинок пристарілих вона не хоче. І вона має доньку, яка повинна за нею доглядати. Донька не реагує на наші телефонні дзвінки і зовсім не хоче доглядати свою матір. А ще соціальні працівники переконані в тому, що бабусі терміново необхідна психологічна допомога. В неї странності є такі, то в неї діти в красному одяті ходять, в курточках. От подивися, всі дивляться, каже, в моє вікно. Дивлю, то ти їх не бачиш, а я їх бачу. То магніти якісь їй начіпляють. То ще щось по таке придумає. Сусіди бабусі втомилися жити в страху. До неї покликали медиків швидкої допомоги. Власниця квартири проти спілкування з лікарем не заперечувала. Так, а що у вас за проблема з газом вийшла сюди? Ну, то з газом, що прийшов десь полперво, слухайте, у вас газ палить. Та кажу, я нічого не роблю. А воно четвертий етаж, та із мусорки там, коли то ще, як його, гніє мусор той. Люди ж держать по дискоку, і вона подимається наверх, або машини ходять. Без заминок бабуся проходить і інший тест від медиків. Який рік зараз, бабуся? 2017. А місяць? 26
июня, бо моєї 7 июня був день рождения. Та я й не поздравила, бо не було за що. За 20 хвилин медики закінчують спілкування і йдуть геть. Проте люди зупиняють їх в коридорі, вимагають пояснити, що мають робити далі з небезпечною сусідкою. Возрастні змінення сосудів головного мозку, проявлення, ну, начальне проявлення слабоумия, скажімо так. Вона нуждається в постійному уході. Треба для початку проконсультувати її в психбольниці, можливо, положити туди. Мешканці будинку до медиків прислухались і вже почали готувати лист головному лікарю психіатричної лікарні. Хочуть зібрати якомога більше підписів, аби на їх прохання там відреагували і взяли сусідку на лікування. Інна Примак, день за днем. Спільно боротися з корупцією закликав жителів Кіровоградщини народний депутат та в минулому журналіст-розслідувач Сергій Лещенко. Він взяв участь у засіданні круглого столу «Класична політична корупція місцевого самоврядування». Зустріч відбулася в Олександрії. Говорили про ініціативу зі створення загальнообласної системи оперативного громадського сповіщення і реагування на прояви корупції. Представники Центрально-Українського антикорупційного офісу розповіли, що хочуть створити ефективну громадську мережу контролю. Вона матиме зв'язок із активістами у районах та містах. Кажуть, раніше розслідування залишали здобутком активістів на місцях та не мало резонансу. А значить, корупціонери почували себе вільними чинити так і надалі. Лещенко пообіцяв особисто розглядати та передавати правоохоронцям письмові звернення про факти корупції органами місцевого самоврядування Олександрії та області, а потім контролювати хід розслідувань. Мені здається, що той досвід, який є, наприклад, Центрально-Український антикорупційний офіс, це дуже правильно, коли на місцях люди об'єднуються в антикорупційні ініціативи. І не даєте спокійно спати місцевим же хабарникам, корупціонерам в погонах і так далі. Я закликаю людей не бути байдужими і робити звернення, не боятися і розуміти, що зараз громадськість на боці. Залізний пішохідний міст через Інгул в Кропивницькому відремонтують до Дня міста. Комунальники виконують роботи, поки спущена вода. Разом з тим шукають незаконні каналізаційні врізки, які зробили власники приватних будинків біля річки. До 16 вересня, коли відзначатимуть День міста, Інгул знову наповнять водою. Екстремальні вихідні. У Кропивницькому відбувся третій щорічний фестиваль екстриму Young Equitas Summer Fest, що перекладається як молодіжний літній Equitas фестиваль, скорочено ЄС Fest. Фани різних видів спорту з кількох міст України представили в обласному центрі незвичні для містян розваги. Не завадив навіть дощ. Чим розважали кропивничан, розкаже Яна Семенюк. На фортечних валах екстремали, ледь дочекавшись закінчення дощу, починають встановлювати спорядження. Через погоду початок фестивалю затримується. Перші відвідувачі вже прийшли і випробовують те, що організатори встановити встигли. Це балансборди. Інструктори кажуть, незвичне на перший погляд обладнання широко застосовується у спорті. Часто використовують для підготовки, ну, наприклад, ті, хто катається на сноуборді, коли влітку не сезон, то дуже класна штука. Також в тренажерних залах можна зустріти, гарно підключаються м'язи ніг. Неподалік розташували кілька строп на висоті у півметра над землею. Це тріклайн. Щоб тут пройтись, теж необхідно вміти балансувати та мати сильні ноги. Без попередньої спортивної підготовки не обійтись. Сложновато, коли не привикла ще. Тим, кому хочеться отримати більше адреналіну, організатори пропонують випробувати сили на значно вищій висоті. Пройти різновид слеклайну хайлайн, тобто стропу на відстані 6 метрів від землі, інструктори з Кривого Рогу дозволяють лише під пильним наглядом у страховці. Допускаються всі люди, які зможуть пройти елементарно звичайну стропу, яка на землі натягнута, і виконують підйом. Тому що тут від землі не відтолкнешся для того, щоб вийти на стропу. Тут потрібно вже определене вміння. Любителі спокійніших розваг можуть розім'ятись на спортивному батуті. Інструктори, що привезли його з Дніпра, кажуть, атракціон не має обмежень. На батуті може пригати абсолютно будь-який. А так як це спортивний батут, тобто професіональний, тут треба під присмотром інструктора пригати, тому що можна собі там якусь травму зробити. Вот. Поэтому будем сегодня все время возле батута, будем смотреть, как люди прыгают, подсказывать. Через дощ не усі заявлені організаторами екстремальні розваги вдалось провести. Ті, хто прийшов на ЄС-фест, діляться враженнями. Хотів привезти дитину, щоб поіграла, ну, цікаво, що-то новеньке. Ну, і смотрю, що організатори молодці, несмотря на дощ, все-таки організували. Тривав екстрим-фест до пізнього вечора. Яна Семенюк, Олександр Донцов, день за днем. У десятці кращих.
Дві споруди на Кіровоградщині увійшли до топ-10 кращих будівель України. Конкурс щороку проводить Мінрегіонбуд. Цьогоріч переможців обирали серед майже півсотні об'єктів. Кращою в номінації об'єкти виробничого призначення стала фотоелектрична сонячна електростанція «Іванівка-2» в Новоукраїнському районі. Нагадаю, її відкрили навесні цього року. Займає станція 6 гектарів із загальною потужністю сонячних панелей більше 3 мегаватт. Найкращим об'єктом громадського призначення стала Кіровоградська дитяча обласна лікарня. Її реконструкція почалась у 2015 році і має завершитись вже найближчими тижнями. За цей час капітальний ремонт відбувся зовні та всередині головного корпусу хірургічного та лор-відділень. Фестиваль документального кіно «Лампа.ком» вперше відбудеться в Кропивницькому. Покази будуть проходити просто неба на театральній площі. Для фестивалю відібрали 12 фільмів сучасної польської та української документалістики різних жанрів. Кінострічки польського виробництва, за словами організаторів, стануть українськими прем'єрами. Триватиме фестиваль 3 дні. Початок показів 11 серпня о 21:00. Окрім того, заплановані лекції та творчі зустрічі з режисерами. Лекции и встречи эти будут проходить 12 и 13 числа. Они будут перед основным фестивальным показом, начинаются в 6 вечера. И не требуют никаких особых приглашений, пропусков или записи. То есть это тоже вход такой же свободный, как и на сам фестиваль. Немає відкрито такої гострої політичної теми, але зрозуміло, що тему Сходу не можна було оминути. І, власне, фільм Віталія Манського про це – про родину, про те, як родина стала заручником ситуації і перестала спілкуватися. Це його родина, тобто це особистий погляд на ситуацію в Україні. Так само, як і ці короткі фільми, це особисті погляди на історії конкретних людей. І, власне, головна тема фестивалю – це історія людей. Це 12 історій цікавих особистостей. Наразі це всі новини. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzdnews@ukr.net. Я з вами прощаюсь, а трохи згодом в темі дня моя колега Яна Семенюк трохи ширше розкриє тему фестивалю «Лампа.ком». Дочекайтесь.